Тяжко хворий, тяжко хворий людям, треба ліки приймати, от приймайте. От, от вам все ліки. Ну що ти зробиш? От, приймайте бананчики. От, приймайте. Приймайте, приймайте мей. Треба, да. Все, тільки ж не вернуться, коли людина хворий, то ти не вернуться. Щоб залікувати душевні травми, а тобі не вкладати. Я хожу якраз. Нічого, того, щоб полікувати душевні травми, вже скільки людей можна було вбивати. Сердечко треба вже дійсно болить, це добре сердечко болить. Що там, загальника серця болить треба? 20 тисяч доларів, це звичайно небагато заплатили за вбивство. Ми вас розуміємо, робота тяжка, серденька побалює. Нервова це нервова. От привезли вам священника, можете сповідатися. Можете сповідатися, лобика помажу. Да. Ну, тому що останнішся. Один останнішся. Лишиться один, вислухаю. Допоможу і помолюсь. Настоящий шаг. Кажу, тепер настоящий Шрек. Ну, а скажіть, будь ласка, ви як в дитяче відділення попали? А здесь столько дітей лишиться. Послушай, я здесь лежу, потому что лежу. Кому я забашляв? Іди спроси, кому я забашляв. А ми зараз питаємо. Да, ми спроси, питаємо. Аксьонову зараз питаємо обов'язково. Звісно, поди спроси. Тут же ж гроші не пролізуть. Сюди дітей черга. Послушай. Ні, а точно тільки ти я бачив полгодися на чекати чергу. А тут ти в нього очереді так різко прихворав. Правильно, це ж не. Це ж корупція. Ну, що є гріх вбивства, да? А є позбавлення життя. Я ж тебе не останешся. От такого як ти позбавити життя не є гріх. Ну хорошо. І от коли Каїн позбавив життя Авеля, Господь на нього положив свою печать. Оце твоя печать зараз. Я не знаю, що моя печать. Знаєш? Я за свої гріхи не хочу. А ти хочеш поговорити за мої гріхи, зараз останнє поговоримо. Давай, я планували відсутність? Звісно, планував. Так як же вам? Послушай, я здесь на обследовании, а не лечусь. Я здесь на обследовании, ребята, разные вещи. Можешь и вылечить. Знаешь, еще будет что в столе в пятницу. А что, я должен кому-то за это от тебя отвечать, что суд не пришел? Потому что ты спрятался. От кого я спрятался? В пятницу? Причем здесь заправки? Причем здесь заправки вообще к Майдану? Послушай сюда, я не стрелял в человека, они уже показания дали правдивые. Ты хочешь разобраться, останься, разберемся. Да конечно, послушай. Я убийца. В чем? Кого я убил? Кого я организовывал? Ты знаешь это? Ты знаешь. Выключи камеру. Камеру выключи. Мы видим. Выключи камеру. Была у нас камера. Да хорошо. Вы за камерой убили журналиста. Да конечно. И с этой видео сняли. Да хорошо. Ты так считаешь. Ты так считаешь. Я не считаю, я видео бачу. Ты видел? Вы меня убили, конечно. Я убил. Твои люди. Твои люди. Мои люди. Да. Ну хорошо. Ничего хорошего нема. Потому что ты зараз пришел мразь. Тому що ти здоровий, ми раді прекрасно. От нам можна спасибо сказати. От зараз тебе аналізи визнає здоровим, правильно? Тому що видавши до Аксьонова, ти ще будеш здоровим. Виходить, от наш візит сердечко вилічив. Хорошо. От священник може душу вилічити. Дарма тому так кажуть. Нічого. Поки ти людей вбавці в тилу, він на вині. Ну ви ж бігали групами, забивали бігали. Ми теж групами. Я бігав. Я бігав. Ти старший. Я старший. Ну Вірмія, ти задумав. Ты же муродел, ты убивца. Ну хорошо, ты так считаешь? Нет, все так считают, ну, все так уважают. Ну если ты не знаешь, не говори, хорошо? Я все знаю. Знаешь? Все знаю, ну, то, что ты судью, скажи, все замазываю ему, и судья тебя выпустит. Ну хорошо. А так ты мог гнить на тюрьму, на крытии. Ну за Майдан так не проверяю. Петухом стал. А что он детство отделение? Да мы проведем, ничего будет. Убивца говорит. Хай виводять, тут злочин. Треба суд доставити, все нормально, людину. У мене нет такого суду. Я суд первого числа. Приїдеш лично, тому это ставить. І ти залишаєш. Як ти на больничку. Лично приїдеш доставити. Тут нічого не случилось. Договорили? Що що? Лично приїдеш доставити, щоб не случилось, що по дорозі. Уже не случиться. Уже ж ти виздоровив. Я лежу здесь на обследовании, я не лечу. Ти слышиш, що мені русский язык? Вот это, пожалуйста. Уже выздоровел? Конечно. Ничего, ничего. Не тебе решать, я на обследовании лежу, имею право. Конечно. Не исключение. Там за все новое говорит, конечно. Ну, вот так она будет решать. Она за гроши решала и уже дорешалась. Послушай сюда. Я лежу на обследовании, не на лечении. Разные вещи. Прекрасно. Нет, так ты будешь здоровым. Вот уже я гарантую, что ты будешь здоровым. Конечно. Вот теперь будешь здоровым. Хорошо. Все, я могу пойти умыться. Да можешь? У нас же свобода присутствия. Почему ты будешь текать отсюда? А я не... Послушай, я за 4 года никуда не убежал. Я здесь. Это о чем-то говорит? О чем-то говорит? Послушай, я не бегаю, не скрываю. Ребята, если ты хочешь, я к тебе приду на офис, приеду, поговорим. Скажи, адрес я приеду. Адрес оставлю.
Ну, я часто являюсь. Я иду Волкова, ходил. А Волкова, знаешь? Я не знаю Волкова. Лично не знаю. Который убивал активиста во время. Послушай, я не знаю Волкова. Еще раз тебе говорю. Нет, это жизни банды просто. Какая разница? Что ты не знаешь? Ты, по-моему, вызвал. $20,000 не за что-то покрывать. Ты что, уже свечи не дал, правильно? Ты хочешь поговорить, я приеду к тебе на офис. Давай, на офис. Надо мне угрожать, говори. Я с тобой сам приеду, без никого. Скажи, куда приехать? Не понимаю пацанских понятий. На зоне будет, раз на раз, там, и так далее. Послушай, я говорю, приеду на офис. Выбери меня, не один раз убивал. Очень не будет. Він сам помий. Да его излечил, людину с сердцем на очах вилікували. Двох людей убив. Ну так давайте, щоб тут документи, як були взяти, да, вони... все буде. Усі влетіли без ніяких. Ти на суді будеш? Да. Я суда не того засідання не пропустив, якщо ти це знаєш. А серце болить? Тому що закрили засідання, правильно? Какое засідання закрили? Я засідання закрили, тому що... Я його закрив. А хто закрив? Я його закрив. Кто закрыл? Я его закрыл. Ну а кто проплатил? Ты спроси сначала, ты меня спрашивай. Ну что, ты купил процесс и понятно, что... Ты хочешь поговорить, скажи, куда приехать, я сяду с тобой в офисе. Так давай без тут камеры. Поговорим. Я не хочу с камеры, ты, ну что ты меня, блин, зеленкой, я стою с тобой, ты считаешь, 20 человек... Так а что без камеры, а что вам скрывать? Так я говорю, бери, я убивал. Ну, да. Так ты выключи камеру, я тебе скажу, что мне скрывают. А что, есть что скрывать, да, без камеры? Послушай. Ну вот люди хотят знать что, тоже, что, допустим. Не, ну, ты я хочу умыться. Ну как ты умыешься? Ну, ты сердце вылечил. Ты только сел в детский садик, правильно? Конечно. Ну, сейчас давай, хорошо. С тобой же разговаривали. Я говорю, умыться хочу, имею право. Так умыешься. Серветочку дай. Да, конечно, чего? Давай ты даже нормально. Ну что ты текаешь? Я не текаю, я в туалете думается, что там закрою в туалете или что. Можешь закрыться, можешь. Слушай, давай, я закрываю без этих, хорошо. Пятый этаж. Нам же не по 15 лет. А, тут не надо. Давай, пусть то ли я не снимаю. Да ради бога, ради бога. Можно и поснимать. Если вы онлайн убийство сделали, и Веремия убивала прямо на камере, то ничего. Я тоже, уже без палатки. Не с собой, вон, не с собой, кто это? Я походишь зліпку наліво і наліво ще раз. Веремия, за камеру, от ми зараз принципально знімаємо. Можна тут цей камеру робити. Знімай далі, молодець. Если думаешь, что можно зарешать и не сидеть в тюрьме, так не получится. Ты сейчас залечишься. Он сам помыл. У вас в детском отделении лежит больной убийца. Или вы не знали? Это убийца, это его термин. Я понимаю, но вас много. Их тоже было много, когда журналисты были на хирургах. Бедолага, уже нужна операция. Ты вы его покрывали? Да, а что он тут делает в детском отделении? Так а что? Так нет, так а мы можем... Так а чего тут пациент не зашел просто так? Тоже. Нет, так мы идем с ним. Нет, так куда мы зайдем? Вы не знаете, до чего доводится. Давайте мы зараз зайдем. Давайте мы зайдем. Вы не знаете, до чего мы сейчас целая людина? Сколько людей не было? Ну, вбивство в суді не встановлено, так, його підозрюють в вчиненні вбивства, саме журналіста Веремія. Зараз ми перебуваємо в інституті серця Тодурова, і тут лежить в дитячому відділенні патології серця, лежить ну, не дитина, такий здоровий, не знаю, з верховних так званих тітушок, його кличка Шрек. Прізвище його Крисін, він був одним з організаторів. Це вже доведено, це вже можна говорити з точки зору, як факт встановлений, що він був одним з організаторів вбивства причетним Веремія, В'ячеслава Веремія, журналіста під час Майдану 18-го, здається, лютого, тут боюсь помилитися, це сталося біля вулиці Володимирської, коли В'ячеслав Веремій знімав відео, їхав з машини, це помітила натовп тітушок, зупинилися таксі, виштовхали Веремія, побили його битами, кинули на асфальт. І коли він намагався втекти, один з цих тітушок дістав пістолет, вистрілив. Від цього вогнепального поранення В'ячеслав Веремій і загинув потім пізніше. Його не змогли врятувати лікарі. І зараз от у відділенні відділенні ВАТ серця, дитячому відділенні. Як прізвище завідувачки, Роман? Аксьонова, так. Один з ветеранів АТО, який сьогодні, один з добровольців Майдану, який сьогодні прийшов сюди, він зіштовхнувся
лоб в лоб з ним і повідомив небайдужих громадян. Ну, всіх повідомив про це. І от сьогодні люди прийшли, принесли йому мандарини, принесли йому кульки. Сталося чудо. Ну, тобто ніхто не бив, ніхто один не... Один друг до Майдана. На Майдані організатор убив. Після того розбой, якийсь вже там заправка. Там стріляв людей. Гранату нашли, і тут у нього серденько заболів. Ми прийшли, впевнений, зараз буде здоровий. Явиться на світ, на суд, зеленим своїм уже сяючим обличчям. Це просто прекрасно. Але комусь вже пише Господу Богу смс. Уже вилікувався, можна зекономити гроші, і наконець тут будуть діти лікуватися. Попали сюди поза очередь. Сюди з півроку, мабуть, стоять черга. І от атошник, який його побачив, то чекав десь там пару місяців, що йде, якщо я не помиляюсь. А цей товариш, от отак от хлоп, йому серденько заболіло і попав. Угу. Да, на жаль, це дитяче відділення, і тут дійсно треба бути максимально коректним. Да. Коля. Да? Тут саме не мовлята. Ага, все, я зрозумію, так. Я думав, що вони зараз підуть. Та ні, а Ксенової нема, так, так поняв? Вон, підемо. Є вона? Так, да, вона з батьком дитина. Ага. Ну, зараз... Та ніхто не кусається. Вона з телефоном не грає. Це може бути батько дитини. Хто угодно може бути. Це може бути не батько дитини. Та там хто угодно, тільки не батько. Вона на телефоні висить, а не консультує. Ну, по-перше, зараз може приїхати група підтримки цього.